Зараз ці люди будемо нашими експериментами. Перший раз, тому що ви знаєте, в країні війна, існує військовий стан, і виїзд за кордон чоловіків, тим більше, є певна процедура. Але виходячи із запрошення, яке надійшло до ім'я президента, до муніципалітетів, до асоціації міст, було визначено, що саме ми з Іваном маємо представити нашу асоціацію на цьому поважному муніципальному форумі. Слава Богу, місто Буча, Бучанська громада, та як і всі населені пункти в Київській області, на півночі України є звільненими Збройними силами України від російських окупантів, і ми намагаємося відродити життя в наших населених пунктах.